Вітаю в ефірі телеканалу «Чернівецький промінь», програма «Чия правда», і ми після невеличкої перерви повертаємося до роботи. Тож, сьогодні ми розпочинаємо інтерактивну студію, впродовж цієї години будемо з'ясовувати, як подолати корупцію в нас в Україні та чому частіше на хабарах затримують, знаєте, таких більш дрібних чиновників та що, по ідеї, може зробити місцева влада для подолання цього ганебного явища, і в тому числі самі громадяни. Отож, ми в прямому ефірі. Якщо у вас є аргументовані коментарі, запитання, дзвоніть за номером телефону в студії 519-119, а наші гості дадуть вам аргументовану відповідь, а дехто навіть і пораду. Отож, я рада вітати в нашій студії багато гостей, які готові ділитися своїми думками. Отож, рада вітати в цій студії голову громадської організації «Чернівецька обласна організація по боротьбі з організованою злочинністю та корупцією» Олега Кордяка. Вітаю вас. Вітаю. Маю честь представити і заступника начальника управління захисту економіки в Чернівецькій області Департаменту захисту економіки Національної поліції України Олександра Гаркота. Вітаю. Громадського активіста Віктора Савчука. Він розповість впродовж нашої програми про свою діяльність, оскільки він безпосередньо займається тим, що виявляє випадки корупції. А також в нашій студії вперше адвокат Олександр Скорик. Вітаю вас, пане Олександре. Думаю, ви зможете надати кваліфіковану, можливо, навіть пораду, можливо, консультацію. Отож, знаєте, тема корупції, вона досить загальна і вона дуже глибока, однак передусім цікава думка громади, звичайно, це не є фахівці, це не є депутати, однак нас цікавить погляд чернівчан. Ми вийшли на вулиці міста і запитали, чи давали взагалі наші чернівчани, люди, пересічні люди, хабар. Отож, прошу, включіть опитування. Ви колись в житті давали хабар? Да. А кому давали, що не скажу? Я не скажу. Все время не давали і не брали. Хабар. Лікарям, я не знаю, якась структура. Стараюсь не давати. Але просили? Ніхто не просив. Особисто я не даю хабарі, принципово. Ні, не давав, не даю і давати не буду. Така штука, як дяка, вона, її можна зрозуміти. Якщо подивитися на заробітну плату лікарів, і те, що вони роблять, скажімо, таку інколи титанічну роботу, то їм варто дякувати, тому що це людське життя. А якщо таку саму дяку або підвищити зарплатню не може держава, а може простий пацієнт, проста людина з народу, тут треба задуматись. Не треба давати, не треба провокувати, не треба, давати, зрозуміти іншим людям, що таким способом можна вирішувати питання. Отож, ми почули думку пересічних людей, і ви побачили, що лише перша жіночка зізналася в тому, що вона дає і давала хабарі, і буде продовжувати давати хабарі. Однак буковинці вже розмежовують поняття хабар і дяка. Отож, перше в мене буде запитання до адвоката. Ви можете, будь ласка, пане Олександре, все ж таки розмежувати і пояснити, хабар і дяка, вони поняття тотожні? Дивіться, на мою думку і на мій погляд, я вважаю, що безперечно є ситуації, де пересічні громадяни стикаються з такими моментами, коли наприклад, в сфері послуг, коли дійсно потрібно, людині була надана якась кваліфікована там медична допомога, чи якісно були надані послуги. І враховуючи той факт, що зараз в державі є досить складна ситуація, і люди дуже часто стикаються з непрофесіоналізмом в тих чи інших сферах життя, звичайно, у пересічного громадянина виникає бажання віддячити. І якщо це мається на увазі подяка у вигляді, банально, коробки цукерок, там, пляшки алкоголю чи якийсь дарунок, то я вважаю, що це не є яке-небудь кримінально каране діяння і це не є яким-небудь кримінальним правопорушенням. Це звичайне бажання особи якимось чином віддячити тим людям, які їй допомогли в тій чи іншій складній життєвій ситуації. Однак, що стосується хабара,
то я в даному випадку хотів би зауважити, що різниця між подякою і хабаром все ж таки в даному випадку, підкреслюю, полягає в тому, що хабар – це надання особі, від якої залежить прийняття того чи іншого рішення в тій чи іншій життєвій ситуації, наперед якихось матеріальних цінностей, грошей або інших якихось моментів, для того, щоб ця особа прийняла те чи інше рішення, вчинила дії і, відповідно, діяла певним чином. Тому, знову ж таки, по-простому кажучи, для пересічного громадянина подяка в головному смислі заключається в тому, що була якась дія, і людина просто побажала віддячити, і це не є які-небудь там особливо цінні моменти, особливо цінні речі там чи гроші. А хабар – це, як правило, він звичайною простою людиною дається наперед для здійснення певних дій, для, відповідно, того, щоб особа, від якої, підкреслюю, залежить та чи інша, вирішення тої чи іншої ситуації, діяла певним чином. Ну і крім того, хабар ні для кого не секрет, є те, що він все ж таки в основному виражається в наданні грошей, або вправ на майно навіть, або в якихось долях на якесь майно. І в даному випадку, звичайно, це не є подяка як така. І основне все ж таки розмежування з цього приводу, я вважаю, заключається в тому, що подяка – це є просто бажання, душевне бажання людини віддячити особі, яка їй допомогла. Хабар же – це вже є злочин, це вже є спеціальне діє особи для того, навіть з приводу і провокацій певних, для того, щоб поставити особу в таке становище, щоб вона змушена була дати хабар, для того, щоб особа вчинила так чи інше чином. Пане Олександре, вам гарно дякую за аргументовану відповідь. У нас є телефонний дзвінок. Доброго вечора, ви в ефірі. Алло, добрий вечір. Доброго вечора. Вибачте, вас турбує на глядачі, ну і слухатися може ж проненням. От в мене таке до вас питання. Будь ласка. Алло. Да, ми вас слухаємо. Скажіть, будь ласка, от я інвалід 3-ї групи, вже 12 років нахожуся на групі. Оце в течение цих 12 років, ну, кожен рік мене давали на перегрупу, комісію. Це буквально цих 12 років мені прийшлося давати хабар. Ну, говоримо те, як вони є. Я того року, на початку того року, це звернувся був до ваших співробітників, в якому вони мені допомогли, ми прийшли цього голову комісії, МСЕКа, на хабарю були завели. І тепер я оце буквально узнав, що він далі працює. Який смисл тоді роботи ваших співробітників, якщо це мить, якщо ця людина лишилася безнаказана? Я так зрозумів, що вона далі може і бере, і хабати. Я вам гарно дякую. Будь ласка, відреагуйте, пане Олександре. Ви знаєте щось про цю ситуацію? Скільки мені відомо, це було в минулому році, була ситуація, затримали голову між регіональним МСЕКа за одержання хабара. Особу вже засуджено, відповідно до Кримінального процесуального кодексу, вона пішла на угоду і була засуджена. Її усунули від виконання, але на даний час вона працює як лікар. Як лікар. Не як голова комісії, а як лікар. Добре. Пане Олеже, а чи має право вона далі працювати? Дивіться, дуже дякую за доречне запитання. Ну, насправді, зараз нам розказують, що він там працює далі на якійсь угоді. Насправді, у нас зараз немає реальної боротьби з корупцією в нашій країні. Як би це не звучало банально, нам розказують, що ми боремося з корупцією, у нас є якісь вже показники, насправді, ніяких показників немає. І не буде до тих пір поборена корупція, поки от такі вчинки, як зараз, розумієте, його зловили на хабарі, так, і він зараз далі працює, поновили на роботу. Ні, так не має бути. Розумієте, на право на поновлення ніяке.
Розумієте? І тому це просто безглуздо. Це катастрофа для нашої країни, коли тебе ловлять за хабари, через деякий певний період часу тебе далі поновлюють на роботу. Це неправильно, це так не має бути. Тому що інші високопосадовці, наприклад, які працюють 10-15 років, вони зловживають своїми державними посадами, беруть хабарі, тому що вони знають, якщо мене піймають на хабарі, ага, я можу потім відкупитись, і це є правда, це є факти, тому що я вже 4 роки в цій сфері працюю, я знаю, як це робиться. І через певний період часу вони поновлюються і далі працюють. А ця людина, яка потерпіла від нього один раз, так зараз буде платити хабарі, давати взятки для того, щоб отримати інвалідність. Хоча насправді людина є інвалідом і по закону йому полягається там група інвалідності. Дякую. Дякую, Олександре, коротко, тому що у нас телефонний дзвінок. Давайте спочатку телефонний дзвінок, ми вислухаємо. Доброго вечора, ви в ефірі. Щиро вітання, подяка ведучій за те, що телеглядачі і надалі являються для вас пріоритетом. Питання конкретне. Чи не вважаєте ви, що проблема такого високого рівня корупції в Україні є те, що корупція починається від самого народження? Тобто спочатку, як ви знаєте, є випадки, коли в будинку пологовому приходиться інколи давати батькам за те, щоб дійсно вагітна мала кращу кімнату, краще обслуговування і таке інше. Як в цьому напрямку ви боретесь? Також дитячі садки, на жаль, також і таке інше. Я вже не говорю безумовно, особливо діти, і тут виростають майбутні, на жаль, корупціонери, коли вони бачать дійсно, що знаходяться горе вчителі, викладачі, які стають предметом хабарів і таке інше. Тому, безумовно, якщо в цьому напрямку на цих перших етапах ви зможете хоча б понизити рівень корупції хабарів, то це вже дуже вам це буде велика подяка. Це перше. Друге. Ну і безумовно, я погоджую, що основне, чим відрізняється хабар від подяки, що хабар має пряме відношення до корупції. Тобто, якщо в цьому безумовно мають пряме до цього відношення державні службовці, державні управлінці, і навіть якщо вчителі і лікарі де-факто не входять в цю когорту, але де-юре, а де-факто вони все рівно являються державними представниками, тому що вони представляють державні установи дуже часто. Прошу, прокоментуйте. Гарно, дякую. Дякую за запитання. Давайте ми ще відреагуємо на попередній. Пане Віктор, вам є що сказати? Важно коротко говорити, тому що є телефонні дзвінки. Звісно, але є багато чого сказати, тому що мені ця тема близька, інвалідності, і як ми знаємо, що і в нас в області, і по всій Україні не даш хабара, тобі інвалідність не дадуть, тому що чи ти хворий, чи ти більше підходить до інвалідності, чи ні, треба все одно давати. І зараз, на мою думку, я так вважаю, і ми всі знаємо, що якщо розібратися цих інвалідів, котрі є дійсно, яким положена група, то їх є, десь можна так сказати, відсотків 40 або 50. А 50%, я переконаний, що їм групи не положено давати. Тому що ці групи, виходить, приближені особи, знайомі цього лікаря, чи хто там на комісії. І ті, що лікарі, які лічать у лікарні, лікують, вони там своїх мамів, я знаю такі факти, знайомих, брат, сват, кум, брат, усіх інвалідність. Дуже багато поширена інвалідність серед головів сільрад, серед міліції, серед прокурорів. Зараз щось виходить, що якщо з них не дай Бог, піймають на чому, саме сказати, ми інвалід, вже не можна судити і тому подібне, розумієте? І я це знаю, я переконаний, що це в нас так є. І ці люди, котрі дійсно інваліди, вони вимушені платити кошти, і не малі, там не 50 там, доларів, там треба 200 доларів дати їх мінімум. І кожен інвалід, якщо буде давати по 200 доларів, то порахуйте зараз, скільки це виходить в гривнях. А інвалідність наша заключається зараз скільки? 1066 гривень, наприклад. І як за ці кошти прожити, і скільки треба дати за це хабаря, щоб отримати цю інвалідність. І не враховуючи, скільки зараз у нас ліки в Україні дорогі. Заходите у аптеку, це не аптека, а як ювелірний магазин. Розумієте, ціна космічна, одно лікарство 2-3 тисячі гривень, а пенсія 1000 гривень. Як людям цим прожити і як отримати цю інвалідність? От треба, щоб певні органи направити перед комісії, я вважаю, і на комісію, оцю саму комісію, яка приймає рішення, і їх треба перевіряти цих хворих,
чи вони дійсно злагодять на цю інвалідність, чи їм просто так дають. Тому що люди без рук, без ніг, у них забирають зараз інвалідність на даний час, тому що коштів не вистачає, край, і виходить, що треба у інваліда забирати інвалідність, а комусь можна і дати. Розумієте, це неправильно. І я вважаю, що це треба пресікати і перевіряти всіх. Пане Олександре, вам є що сказати до попереднього запитання, додати? Ну, дивіться, безперечно, я з своєї сторони хотів би додати те, що, на жаль, наше законодавство досить недосконале з цього приводу. Ну, на даний момент є певні спроби зробити його жорсткіше в галузі, значить, кримінальних правопорушень, що стосується корупції. Однак, кримінально-процесуальний кодекс і кримінальний кодекс складений таким чином, що, безперечно, корупціонери і злочинці, які справді дійсно були визнані судом винними в тому, що вони вчинили, мають безліч шляхів, безліч так званих юридичних стежин, лазєєк, щоб уникнути кримінальної відповідальності. Я як адвокат і як особа, яка зобов'язана згідно закону про адвокатуру, адвокатську діяльність, захищати таких людей, можу цілковитою впевненістю сказати, що дійсно я та мої підзахисні, яким я надаю юридичну допомогу, обов'язково будемо використовувати такі шляхи і стежинки для того, щоб якимось чином пом'якшити кримінальне покарання. Однак, я як громадянин нашої держави також і з певною тривогою і болем спостерігаю, що наша держава щороку і щомісяця фактично скачується фактично до рівня африканських країн, де рівень корупції просто величезний. І я вважаю, що в даному випадку для того, щоб позбавитися раз і назавжди корупції, в першу чергу треба зробити дуже жорстким законодавство з цього приводу, позбавити корупціонерів і, відповідно, фактично позбавити будь-яких, будемо так казати, осіб, які вдавалися до якихось неправомірних дій, діяти тим чи іншим чином. Я, зі своєї сторони, вважаю, що якби дійсно законодавство було встановлено таким чином, що є тільки така кримінальна відповідальність, не в межах там, знизу і до верху, там, від і до, а є конкретно за таке правопорушення наступає така-то відповідальність. Це, наприклад, 10 років позбавлення, 15 років позбавлення, без можливості там дострокового звільнення і так далі, або там довічне ув'язнення, як це є в багатьох азіатських країнах, наприклад, Малайзія, Сінгапур, то перших 50-100 чоловік, які сядуть надовго за корупційні правопорушення, стануть прикладом для тих, хто буде хотіти вчинити це і потім задумається про те, що чи треба це робити. І таким чином я вважаю, що в цих країнах, треба нам брати приклад. Тому що якщо ми бачимо, якщо наше законодавство є недосконале і передбачає можливість використання тих чи інших юридичних стежин для того, щоб пом'якшити покарання або взагалі, наприклад, нівелювати кримінальну відповідальність, то якщо наше законодавство буде сформульовано таким чином, що не буде ніяких питань, як, наприклад, по вбивству, там, чи по з особливою жорстокістю, там, чи по ще якихось моментах, що є конкретно, є встановлена вина особи, є таке-то покарання. Все, ні вліво, ні вправо. Тоді, таким чином, ми зможемо, принаймні, якщо не повністю подолати корупцію, то на страху кримінальної, сурової кримінальної відповідальності, ми зможемо, принаймні, її зменшити. І приклад є це, знову ж таки, Малайзія, Сінгапур. Зараз наша країна, Україна, знаходиться на рівні з Угандою, там, не знаю, Кенією, Танзанією та іншими африканськими країнами. Гарно, дякую. Сьогодні за столом звучала фраза про те, що, ну, на жаль, правоохоронними органами, да, не робиться нічого належного. От буквально зараз пан Олександр розповів про те, що дійсно ми знаходимося на рівні африканських країн і потрібно зробити жорсткішим законодавством. І тоді, коли ми будемо саджати, приміром, да, чиновників, там, людей на багато років, там 15-10 років, тому це буде прикладом для інших. Чи є в нас такі приклади, ну, приміром, хоча б приблизно такі, які були минулого року? От яка у нас статистика минулорічна? Якщо взяти щодо осіб, які реально відбувають покарання за вчинення кримінальних правопорушень, пов'язаних з хабарництвом, то за останні 3 роки тільки 5 осіб реально відбувають покарання. За минулий рік засуджено одну особу до 2 років позбавлення волі. Це за вимагання хабара в розмірі і отримання в розмірі 15 тисяч доларів США. На жаль, так воно є. Ну, ми не будемо називати прізвище і ім'я, хоча приблизно, ну, хоча рівень, сільський голова.
сільський голова за земельну ділянку, там виділення і без перешкоди. Будь ласка, коротко. З своєї сторони також хотів би доповнити, що все основне питання щодо можливості уникнення і неуникнення кримінальної відповідальності, це має бути до нашої Верховної Ради, до наших законодавців, оскільки вони таким чином зараз сформульоване законодавство, що воно дозволяє тим чи іншим чином зробити дуже м'яке покарання або навпаки його уникнути. Поки таке законодавство існує, я як адвокат буду і зобов'язаний буду робити для того, щоб якщо особи такі до мене будуть звертатися, я буду це робити, щоб пом'якшити їхні покарання. Однак, якщо законодавець таким чи іншим чином зможе прийме такі норми закону, які не дозволятимуть тим чи іншим чином мені використовувати прогалини, безперечно, я нічого не зможу зробити. І фактично так само та особа, яка буде притягуватися до кримінальної відповідальності, вона так само буде піддана самій суворій мірі покарання. Гарно, дякую. Після телефонного дзвінка буде запитання до пана Олега і до пана Віктора. А тепер наразі у нас телефонний дзвінок. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Доброго вечора. Здравствуйте. Вітаємо вас. Давайте конкретно. Мы, конечно же, понимаем, от кого зависит, какие и кто принимает законы в нашей стране. Это депутаты и утверждает и подписывает глава Верховной Рады и президент. Ну, приняли прошлые созывы, депутаты приняли такое решение, что действительно и судьи тут, как говорится, не виноваты, и тем более адвокаты и прокуроры. Потому что они выполняют просто-напросто закон. То есть предусматриваем в том числе и для взяточников возможность заставы. И тут застава, вы знаете, с одной стороны, это хорошо, потому что они платят и по 5, по 10, кто сколько может, и это идет, я так понимаю, бюджет государства. С одной стороны, это хорошо, но с другой стороны, действительно, просто тут нужно добиваться того, и насколько это возможно, чтобы в первую очередь народные депутаты, которые представляют в том числе и нашу область, чтобы они добивались того, чтобы те, кто хотя бы раз был взят, как говорится, на горячем, на взятке, чтобы он вообще не имел пожизненно доступа до держслужбы военной, правоохранительной, тем более и судейского корпуса особенно. Вот это, наверное, возможно, для него будет очень большое наказание, и таким образом мы улучшим ситуацию. Пожалуйста, прокомментируйте. Я гарно дякую, однак буде ще одне запитання до пана Олега. Хто за часи незалежності України фактично забороняв депутатам внести такий закон, внести зміни до законодавства? Ну, тому що це можливо було зробити ще багато років тому. Ну, дивіться, корупція, вона є двостороннім явищем, куди залучені представники як і державного, так і приватного сектора, які вчиняють неправомірні, протизаконні та неетичні дії, які підривають економіку нашої країни. Ми можемо взяти приклад кожної нашої революції, яка закінчувалась тим, що нам обіцяли, що поборемо корупцію, проведемо люстрацію і піднімемо економіку країни, поборемо корупцію. Насправді, після кожної революції ми можемо сказати, що ці всі, хто приходив до влади, вони її очолили. Вони її не поборють, а вони її очолюють. І це є правда. Це реально факти є. Я вже в 4 роки борючись з корупцією, надивився на таке, що я просто не вірю теперішній владі, не вірю ні депутатам. І тому з упевненістю ще раз вам повторюю, що наша влада нічого не робить, не робить рішучих дій для того, щоб побороти корупцію. От. Можу вам навести приклад. Після Євромайдану, після Майдану Гідності, коли громадські активісти почали реально боротись з корупцією, і було видно показники, то Порошенко, наш президент, наклав вето на закон, який би завдяки відео, фото, аудіофіксації, записам дозволяв би, це могло бути як доказовим матеріалом у суді. Ну, наприклад, у мене вимагають хабар, якийсь там чиновник, і завдяки відеозйомки я міг це засняти і заявити в правоохоронні органи. Це був доказом. Зараз Порошенко наклав вето на цей закон. То про яку боротьбу з корупцією ми можемо говорити ми з вами зараз? Давайте будемо називати речі своїми іменами. Риба гниє з голови. Правильно? Тому, я думаю, ми всі дорослі люди, ви розумієте, до чого я веду. Ніякі антикорупційні органи, ніякі новостворені організації, які будуть підвладні даній владі, не поборять корупцію. Потрібно, щоб боролись корупцію, які ж міжнародні організації, незалежні. І тоді ми будемо бачити якусь реальну боротьбу з корупцією. А
Ну, це просто, я вам кажу. У нас, громадських активістів, нам зав'язали руки те, що ми якось через аудіо, фотофіксацію, ну, реально ми могли боротись з корупцією. Так зараз ми вийти, покричати, провести якусь акцію, показати, що там є прояви корупції і все. Ну, це все. Україна, от вона знаходиться, ви кажете, вона дійсно майже на послідньому місці. Вона знаходиться на 142-му місці із 174 країн, найбільш корумпованих країн світу, розумієте? І такими простими законами для того, щоб побороти корупцію, робити все для того, щоб побороти корупцію, прийняти цей закон, щоб активісти, громадські організації могли боротись з організацією, президент накладає вето на такі елементарні закони. Ну, це просто смішно. Будь ласка, пане Вікторе, додайте. І добавлю насчет фіксації відео і аудіо. Неодноразово я відеофіксації, аудіофіксації, фотографії старався прокуратуру заносити разом заяву у певні органи, правоохоронні органи. Розумієте? Але чомусь у нас так діє, що дуже просто вони пропадають там. Розумієте? Я 3 дні давав заяву про те, що у нас колись, ну, на ЖД-вокзалі, пам'ятаєте, було багато дерева вивозилося, 7 составів. Це перший я був, коли ще в лютому, 23 лютого я зазняв, а 24 лютого я пішов ще раз знімати, де було майором міліції, лінійної міліції, було на мене та як скоєний напад, від мене відбирали камеру, і у нас був такий виник конфлікт. Але справа в тому, що я дав заяву в прокуратуру, 3 дні давав, і відео з флешки, наша прокуратура, 21 століття, вона не може взяти відео з флешки. Вона каже, дід, нам треба тільки диск. Отож, я ледве знайшов в інтернет якийсь там клуб і попросив хлопців, не дали мені диск. От, тобто, виходить, що і відео даєш їм, і аудіо даєш їм, і фотографії даєш їм. То що їм треба було мені привезти ті вагони, їм прокуратуру чи як? Їм це не вистачає. Як я вже казав, Кимчуку прокурору, ми вам розжовуємо, кладемо в рот, ви на нього не купнути. Що це діється? Відеоматеріали по лісу, у мене от кримінальні справи, до речі, закрили вже тому півроку. Я лише 5 січня узнав про це, запитався. Колись я 2 місяці звернувся до начальника, зараз він в Шевченському районі. А він каже, ні, по лісу у нас все, всі кримінальні справи відкриті, все нормально. А зараз, 14 січня, я пішов, случайно зайшов, і як справи, на якому стадії знаходиться ця кримінальна справа, оказується, вона ще закрилася у серпні, ще 8 серпня. Тобто вона розслідувалася, була 2014 року, 15 серпня відкрита по лісу Драченцях, там, де дуби рубаються, де наш кіцманський лісгосп. До речі, хочуть начальника лісгоспу класти у нас на начальника області. З такими кримінальними справами, які дуби рубають, вони кажуть, що це не ділові, є відео, доказ, і все є. А вони зараз закрили справу, що, знаєте як, нема доказів. І що саме головне, що 31 стаття наша знаменитого нашого Яценюка, Земляка, яка забороняє всякі перевірки. От я не знаю, пан правоохоронний з органів скаже. Да. І виходить, що екологія не може перевірити. Я сижу, так, відео знімаю, я сижу біля дуба, якому єгер каже, що 60-70 років, так? Є 12 дубів спилено, а у документах всі є, в документах пишеться 12 дубів, і всі дуби це є дровині. Нема, тобто нема ділового. І коли я вже пішов в кінці, вже черватий, каже, то дуб хворий був, який дуб хворий. І інспекція цілий рік не могла перевірити. То виходить, що поки вони зайдуть у ліс, да, інспекція, то вже у Румунії діти будуть гратися на дубових ліжках з цього дуба, які вже вивезли в Румунію і зробили з них уже ряд. І чому у нас так в Україні не може зробитися? Тобто, якщо рубається, це вже друга тема, рубається деревина, і у нас виробництво. Давайте посуду. Місця, розумієте, так. Да. І ці відео, що відеофіксації, кажете, вони навіть прокуратура не сприймає. Я пішов у Кисвань, кажу, а де ці відеоматеріали? Він каже, а ви мені не давали. Як не давали? 6 органів вам дав, а виходить, що половину є тут, де коло цього дуба, а то немає, яка вона, те вам ще раз. Я пішов у прокуратуру, ще був пан Ванзуряк, котрий, навіть не кажу зараз на передачі, що сказав, бо я говорив йому прямо в очі, що у вас теж чекається по мусорці покататися по Чернівцях, бо він начав, хотів засудити тих інвалідів, ветеранів афганської війни, котрі кинули у мусорний ящик, ви пам'ятаєте. Знаєте, пане Вікторе, давайте предметно говорити, тому що у нас є телефонні дзвінки. Добре. Пане Олександре, от було... Тобто я до чого додаю, що ні відео, ні аудіофіксації, ні прокуратура, ні міліція, вони все ігнорують і кажуть, що немає, пропадає у них як... Можна їх? Дві секундочки. Ви розумієте, що говорили при злочинній владі Януковича, хоча би цей закон дозволяв би, як би там не було, але бували випадки, що завдяки аудіо і відеофіксації все ж таки добивались правди завдяки ні. Зараз наша влада, яка, ну я вам кажу, Україна майже на послідньому місці найбільш корумпованих країн світу, ведеться до того, що президент накладає вето на такий простий закон, розумієте, потрібно його навпаки вводити, щоб ми могли боротись з корупцією, розумієте, тому я до чого веду, що зараз
зараз теперішня влада нічим не краще за попередню владу. Оце найстрашніше, після того, що у нас гинуть сьогодні люди, те, що пройшов Євромайдан, чиновники, у нас на 20% виросла корупція. І це стверджують міжнародні організації, це не я придумав сам. На 20% за два роки. А преступність, яка... 56 відкритих кримінальних справ за 2015 рік про те, що скоїли, ну... зловживання своєю посадою, там, про корупцію, 56 кримінальних справ, 8 з яких доведено до логічного кінця, там засуджені, там, от, розумієте, ну це повний безпреділ, одним словом можна сказати. Тому... Будь ласка, пане Олександре, от громадський активіст заявив про те, що є відео, да, до прикладу, там є фотографії, але вони не є доказом, і вони дають, а відповіді ніякої немає. Тобто ви відреагуєте якось? Я можу це сказати наступним чином, що будь-які докази вони мають бути здобуті відповідно до чинного законодавства України, яке у нас діє. Там чітко передбачено фото, відеозйомка. Заборонена чи? Не заборонено, можна, ну, тільки з дозволу суду. Вона проводиться, тоді вона є доказом і може бути використана як доказ в кримінальному судочинстві. От є пан адвокат, він... Тобто знімати можна. Дивіться, є таке питання, як належність і допустимість доказів. Якщо не дотримана процедура отримання даного доказу, то суд вправі не приймати до уваги дані докази і не обґрунтовувати своє те чи інше рішення, виходячи з цих доказів. Якщо ця процедура конкретно прописана в законі діяти тим чи іншим чином громадянину, то безперечно він може даний доказ бути подати, суд його може, або слідчий на початку може його оцінити, там приєднати, визнати його як речовим доказом. Однак сам по собі це не буде ще речовим доказом. Це просто є джерело цього доказу. Тому, безперечно, якщо всі вимоги закону будуть дотримані, то суд може визнати його належним, допустимим. Якщо якась процедура порушена, відповідно до нашої Конституції, вина особи не може ґрунтуватися на доказах, отриманих з порушенням закону. Тому це важливо. Гарно, дякую за відповідь. У нас є ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора, ми вас слухаємо. Алло. Алло. Ми вас слухаємо, будь ласка. Добрий вечір. Доброго вечора. От скажіть, будь ласка, я от все-таки не можу зрозуміти, ось на рахунок цього всього, куди мені звертатися ось цим записом, в які структури, які вимагають хабар, до кого мені звертатися і хто може всім допомогти, тому що це все говориться і, чесно, прямої відповіді немає. Я не зрозумів, і не тільки я, і багато українців не зрозуміли. Гарно, дякую. Будь ласка, пане Олександре. Хотів би відповісти на ваше запитання. Відповідно до положення про департамент захисту економіки, яке затверджено наказом Національної поліції України від 7.11.2015 року, номер 71, створений такий структурний підрозділ. Тому я просив би всіх громадян, свідомих буковинців, якщо у вас є, вимагають хабар у вас, створюють вам умови керівників комерційних структур звертатися до нас. Я просив би оператора, щоб надали номер. Я попрошу режисера, дайте, будь ласка, номери телефонів, виведіть їх на екран, щоб люди побачили. Цілодобово за вказаними номерами телефону, будь ласка, звертайтеся. Якщо анонімність, конфіденційність гарантуємо, якщо треба, можемо навіть зустрітися із людьми, які скажуть, що вони не хочуть до нас приміщення приходити на прийом, ми готові зустрітися з ними за межами нашого адміністративного приміщення. Я скажу так, що наш блок перший вже добігає завершення, тож через декілька хвилин ми знову зустрінемося в цій студії, ви дочекаєтесь, далі буде. А ми продовжуємо нашу програму і тема нашої розмови «Як подолати корупцію в Україні». Отож, говорили про те, що нічого не робилося, да, фактично за минулий рік. У нас є пряма мова речниці УСБУ України в Чернівецькій області Лесі Федоренко. Будь ласка, включіть, щоб ми знали, чим займалися структури торік і які здобутки. Вироками
спроби судів засуджено 19 осіб, звільнено 6 осіб із роботи та служби посадових осіб. Два – це органи місцевого самоврядування, начальника районної податкової служби, двох посадовців МВС та офіцера запасу Міністерства оборони України. Складено 21 протокол про адміністративні корупційні правопорушення, з них 6 стосовно посадових органів осіб державної влади та місцевого самоврядування, інших органів державної влади, 9 посадових осіб підприємств державної та комунальної форм власності, 3 співробітників державної виконавчої служби, 1 Міністерство внутрішніх справ, 1 Держприкордонслужби, 1 Державної пенітенціарної служби, і до адміністративної відповідальності притягнуто 7 осіб. Тобто говорити про те, що нічого не зроблено, також не можна. Ми це обговоримо після того, як ми заслухаємо нашого глядача. Доброго вечора, ви в ефірі. Доброго вечора. Доброго вечора. У мене є таке запитання. Я думаю, нікому не буде дивним. Мене цікавить і багатьох людей цікавить. В наш час, куди не звернись, чи то в лікарню, чи в школу, чи в садочок, реєстраційну службу, будь-куди, всюди вимагають добровільні внески. Ну, від 100 гривень і більше, це не дивно. Як людям з зарплатою 1,5-2 тисячі гривень чи пенсією так жити? І як з цим боротися, як діяти, і де вихід з даної ситуації? Хто дасть відповідь? Дати коментар. Давайте, але коротко. Коротко буду давати, да. Зараз у нас в лікарні, так само скрізь, я думаю, що по області, і в обласній лікарні ви заходите, щоб в лікарню, у відділення, то ви підходите до медсестричок, які вони кажуть, що треба дати 50 гривень, це добровільні внески. Але ми знаємо, що по законодавству на руки гроші давати не можна. Тому що ці дівчата не дають ні квитанцію, ні накладну, ні чек, нічого. Вони забирають ці гроші, тобто на розвиток там відділення чи що. Ну ми знаємо, що ці копійки, це мізерні, вони там купують мило, чи шампунь, чи туалетну бумагу, треба все у відділенні. Але мова зараз не йде про не про ці добровільні внески. Людина це добровільна, вона може дати, а може не дати. А я би хотів питання підняти те, що у лікарню зараз попасти, щоб не попасти, щоб не йти через поліклініку, треба просто за відділення зайти і дати 300 гривень, це такса така. Щоб лікар вас гарно дивився, там такса 200 гривень, я це впевнений, це я подаю за кожне слово, я готовий відповісти, де ви скажете, любому. І щоб цього позбутися, ну, неможливо. А чому люди про це не говорять? А люди говорять, люди кричать, люди звертаються, кричать, що немає грошей. Ви знаєте, скільки операція зараз на обласній лікарні? $100. На анестезіологу від 2000 і вище. Розумієте? І це мусиш дати, бо якщо ти не даш, значить буде дивитися, зробить кого-небудь, і можна на столі навіть операційному померти зразу. Тому що в мене є знайомі лікарі, хірурги, вони кажуть, мені дають, то що мені робити? І це, що кажуть, що лікарі там не даєте коньячок, шампанське, то це на цього коньячка шампанського подивіться, які на в яких машинах наші лікарі їдуть? X5, джіпи, мерседеси цінодібні. Давайте ми не будемо рекламувати машини німецькі. Це зарплати 2000 у них, розумієте? Вони забирають, як вам сказати, вони примушують людей платити кошти, дати їм хабарі, щоб вони гарно їх лікували і гарно до них відносилися. Розумієте? А коли ми зробили, як вони давали клятву Гіппократа, що чи людина бідна, чи багата, чи має дати, чи не має. Багач може віддячити, нема питань. А людина бідна, у нас атошник каже, в мене лишилося 200 гривень, зробили операцію, дав анестезіологу 200 гривень. А врач виходить, каже, а мені? Він каже, нати вам ще тих 200 гривень, це у дитячій хірургії нашій обласній. Ну, про це обговорювали. Нати вам 200 гривень, і забрали, я з ним говорю, каже, забрали, 200 гривень останні забрали. Так, яка це медицина? Куди ми йдемо? Люди, це жах. Дякую. Пане Олександре, оце про те, що ми з вами говорили до початку нашої програми, що люди не звертаються, що немає як такої взаємодії з людьми. Чому? Бояться? Люди бояться, тому що, зрозуміти правильно, від того, як лікар прооперує дану людину, залежить її здоров'я подальшому. Тому людина боїться. Вони, люди між собою говорять, ну, вони це не заявляють, не кажуть, що з мене вимагають. Власне, було таких фактів, що хтось звернувся і ми не відреагували. Гарно, дякую, будь ласка, Олеже. Ну, по-перше, люди не те, що бояться, я хочу вам сказати чесно. Люди, по-перше, вже не вірять нікому, що хтось поборе корупцію і реально хтось допоможе їм в цій ситуації. Давайте будемо говорити відкрито і давайте не будемо обманювати наших телеглядачів одне одного. Повірте, люди не бояться. Люди після Майдану, набагато людей, це нас вже дивує, що люди набрали храбрості, вони дійсно показують на прояви корупції. До нас кожного дня звертаються громадяни. По-перше, люди не знають, чи до кого звертатись, розумієте? Я, наприклад, не знав. Громадяни, які телефонують, не знають.
Ну, тому не треба звинувачувати людей. Звичайно, що щоб побороти корупцію, потрібно помінятися самому особисто. Я, наприклад, 4 роки помінявся і сказав, що все, я, наприклад, хабар нікому давати не буду. Потрібно шукати спочатку проблему в собі. Але те, що ми говоримо, що люди бояться, люди не бояться, люди просто не знають, куди звернутися, і вони просто вже не вірять нікому. Ну, є гаряча лінія, я думаю, що от люди будуть звертатися з такими проблемами саме до відповідних органів. Будь ласка, пане Олександре, я ще додати коротко, да, що у нас є дзвінок. Да. Значить, я хотів би ще також додати. Дивіться, ну, я безперечно де в чому можу погодитися з колегами по сьогоднішньому вечорі. Однак хотів би ще зауважити те, що все ж таки корупція також залежить в багато в чому і від рівня економічного взагалі життя в країні, від рівня заробітних плат тих самих лікарів. Безперечно, є випадки, коли лікарі їздять на модних автомобілях, мають великі статки. Однак я знаю дуже багато багато людей, особисто знайомий з такими лікарями, які виживають і мають там 2-3 тисячі гривень тої заробітної плати, а він стоїть, грубо кажучи, ковиряється в чужих там організмах, животах і так далі. Це важка праця. І в зв'язку з тим, що держава не здатна його забезпечити належним чином рівень йому заробітної плати, а в нього теж є своя сім'я, фактично цей лікар і ці люди поставлені в такі умови, що вони просто, ну, якщо їм навіть такі пропозиції, обіцянки поступають, то вони не можуть спочатку на один раз відмовитися, другий раз відмовитися. Однак вдома сидять діти, вдома є дружина, є інші, наприклад, в неї банально є інші витрати, навіть на ті ж самі ліки, бінти, які належним чином не забезпечує наша держава. То він вимушений або, якщо не приймати цю, так би мовити, незаконну винагороду, то по крайній мірі якимось чином спитати, чи можуть вони дати, чи не можуть вони дати. І тому я в даному випадку хотів би підкреслити те, що в першу чергу в даному випадку є важливим те, що рівень, загальний рівень нашого життя, загальний рівень забезпечення бюджетних структур, лікарів, там, муніципальних служб і так далі, поставлений на такий рівень, що сама корупція по собі, вона починає квітнути буйним квітом в зв'язку з тим, що вони мають зарплати 1000 гривень, 2000, 3000, 4000 і так далі. І тому ці особи змушені діяти таким чином. Гарно, дякую. У нас є телефонний дзвінок. Вітаємо вас. Ви в ефірі, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Доброго вечора. Я вибачаюсь, в мене такі запитання. Я проживаю в місті Чернівці, і мене цікавить таке запитання. Яка кількість злочинів реально прибуває покарання в місцях позбавлення волі за хабар? Гарно, дякую. Пане Олександре, будь ласка, нагадайте. Так, я зазначав, що за останні 3 роки в нашій області засуджено до позбавлення волі з реальними термінами відбування покарання 5 осіб. Одна особа за минулий рік, я казав, це є сільський голова, сума хабара 15 тисяч доларів. А срок? На жаль, більше немає. 2 роки позбавлення волі, реального терміну позбавлення волі 2 роки. А цього року взагалі були випадки? Тільки цей рік, який почався, так. В цьому році нами задокументовано, вже в ЗМІ було задокументовано факт вимагання та одержання хабаря в сумі 700 доларів США. Вимагала начальник військово-облікового бюро, жіночка. На даний час є оголошено повідомлення про підозру. До кінця місяця буде справно скеровано до суду. Гарно, дякую. Також хочеться почути думку людей. Ми також поцікавилися, що на їх думку може подолати корупцію. Як можливо подолати корупцію у нас в Україні? Отож, прошу включити опитування. Корупція йде звідки? З верхів, від чиновників, я рахую, що. Якщо чиновники не будуть шукати кругом якоїсь вигоди, де на чомусь нажитись, то, певно, ми зможемо побороти корупцію в такому випадку. Ну і плюс це посилення відповідальності за такі прояви злочинних діянь. Навести порядок, покласти якихось чесних людей, владу. Напевно, ніяк. Повинен змінитися менталітет людей. Вони повинні розуміти те, що не все вирішується за гроші, а це насамперед переоцінка цінностей певних. Від держави заохочення людей до цього. Тобто не давати хабарі.
давати людям відчуття якоїсь можливості, якоїсь перспективи, якогось росту в кар'єрі, в житті. Наші люди вимушені давати хабарі, тому що вони хочуть, щоб їхні справи просувалися. Якщо їх ставлять такі умови, за яких вони не можуть вирішити свої бізнес-справи, якісь домашні справи, не можуть вирішити чесними шляхами, їх ставить сама система державна в такі умови, відповідно, вони змушені. Звичайно, якби кожен сказав стоп і перестав би, і пішов би воювати з установами державними, можливо, ми б змінили цю систему, якби була певна критична маса таких людей. Але менталітет не дозволяє, ну і це буде коштувати людям нервів, часу, зусиль. Люди самі такі, їх так воспитала, може бути, ця система. Поэтому надо ломать все. Это все от внутренних нравственных качеств зависит. Если это с пеленок прививалось, то ну, такое дитё и выросло. Это очень сложный вопрос, очень сложный. Я так думаю, что это нужно результаты видеть через поколение. Сейчас вот так вот резко обрезать – это нереально. Как сделать? Прививать это с детства. Нетерпимость к таким действиям. Только так. Люди готові змінюватися. Хтось каже, що це вина в цьому система, хтось в тому, що це є менталітет. Однак всі, майже всі вголос говорять про те, що необхідно змінюватися. Але крім того, що у нас буковинці, знаєте, ну їм надоїли жити в таких умовах. Однак у нас є ще декілька гучних справ по корупції. Я думаю, що пан Олександр нам дещо розкаже, як просуваються справи. Ну, найгучніші, давайте так. Не будемо називати прізвища. Якщо можна прізвище, то будь ласка. Ні, найгучніші за минулий рік, так? Давайте. За минулий рік хотів би зазначити, що найгучніші такі справи, які були, це вимагання хабара в сумі 150 тисяч гривень. Це був голова антикорупційного комітету Національної ради Глибоцького району. По сумісництву він був працівником лісової охорони Верхньопетровецького лісництва. Державного підприємства «Сторожинецький лісгосп». Вимагав хабар за те, що буде чинити вплив на директорів лісгоспів, в подальшому за відпуск деревини певним суб'єктам, керівникам суб'єктів господарської діяльності. От там був такий у нас прецедент. І був начальник відділу Державної податкової інспекції в Вижницькому районі. Так само вимагав хабару фізичної особи підприємця за накладення штрафних санкцій за неподачу звітності. Ви скажіть, будь ласка, як цих людей притягнули до відповідальності, тобто як їх зловили на гарячому? Це були підставні особи? Це не були підставні особи, це було? Безпосередньо звернулися люди, у яких дані хабарі вимагали. Вони звернулися, відповідно, написали заяву, що у них вимагають хабар, і дані злочини були закомендовані, задокументовані, вищевказаним особам оголошено про підозру та скеровано провадження на розгляд до суду. Також ви дайте нам відповідь. Людина, яка давала хабарі і яка брала хабарі, вона також має відповідати за це. Давати і брати. Законодавчо встановлено відповідальність як за одержання хабара, так і за давання хабара. Тому відповідальність за одержання хабара передбачена статтею 368 Кримінального кодексу України. Відповідальність як у вигляді штрафу, це за це, так і від саме суворо це покарання, якщо особливо великий розмір або особа, яка займає особливо відповідальне становище, це від 8 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією набутого майна. Пане Вікторе, це по за одержання. Пане Вікторе, ви нам скажіть, знаєте, що ви багато років є громадським активістом. І в якій галузі найбільше необхідно копати? Де там така кладість корупції, кладість хабарництва? Без вагання зразу вам назву, це є суди, прокуратура, ОМВС, СБУ. Ну і податкова. Та можна. От тут треба класти жирні крапки на це. І по цьому треба певним органам працювати день і ніч.
Тому що ми бачимо, що голова сільської ради взяв 15 тисяч доларів хабара, йому дали 2 роки. А сусід украв дрейку у сусіда, йому дали 6 років. Так де наше законодавство? І у чому воно, є сенс цього? І тому і будуть хабарі, тому і буде корупція. Тому що якщо б за цього голову сільської ради конфіскували все, дали йому 15 років, 15 тисяч доларів, 15 років у в'язниці, то я думаю, що було неповажно другим сільським головам, що думаю, о, я не буду брати хабар, я не буду займатися корупцією, тому що я сяду і в мене сім'я вся втрати, це моє майно, все моє багатство, яке нажите. Тут ми знаємо, що у нас маленькі Януковичі – це голови сільських рад. Смієте, це зрозуміло. А хабар і корупція – це йде в вищих ешелонах. І законодавство, наші народні депутати як пишуть під себе. Розумієте, там багато пунктів, підпунктів, от товариш адвокат мені не дасть збрехати. Там таке, що можна з 3 мільйони хабара людину можуть засудити там на 5 років чи 3 роки, так як ми бачимо факти. Тому що там, я знаю так, законодавство чітке і ніяких пощад, тим більше зараз у нас йде війна, тим більше у нас відбувся Майдан. Як казав Жиглов, украв, вор должен сидіти в тюрмі. Все, украв, значить, ти повинен отримати скільки років. За хабар скільки, за скільки, скільки. Це треба переглянути. Давно вже було винести якусь постанову, закон якийсь такий, що навіть за мінімальний хабар людина має отримати відповідний срок і плюс конфіскація. А то у нас кладуть мільярди, крадуть, а вони дають мільйони, там 2 мільйони, чи як дають заставу, і випускають корупціонерів, котрі мільярди крадуть нашу Україну, наш народ, зубожілі, обраговують, там 2 мільйони, то й не вийшли застави. Це яке законодавство? Де наші правоохоронні органи, де наша прокуратура, де наші депутати верховні, президент, де, ну, куди вони всі дивляться? Ми знову ж таки доходимо до того, що засуджують часто ловлячи маленьких народом. Дрібних чиновників. Да? Ну, є що додати, будь ласка. Я от якраз доповню думку свого колеги з цього приводу. Те, що він зараз перерахував, де найбільше і найкраще копати, це він так більше по мелочі сказав. Я би вважав би за необхідне все ж таки копати це Верховна Рада, президент, міністерство, відомство. Я думаю, що там найбільше можна копати і так накопати, що всі ці голови сільських рад – це просто дрібні адміністративні нарушителі. Тому в першу чергу я все ж таки закликав би все ж таки боротися з проявами корупції в вищих ешелонах влади, тому що їхня безкарність в першу чергу породжує враження такої безкарності і в людей, які займають більш дрібне становище. Завжди виникає питання, якщо їм можна, то чим я гірше? Я що, дурний, знаходячись в себе на посаді, якимось чином не красти, якщо краде Іванов Петров Сідоров, який є там народним депутатом, чи міністром, чи заступником міністра. Тому в першу чергу я буду сподіватися, що наше відповідне антикорупційне бюро, яке почало працювати, дасть приклад того, що все ж таки ті високопосадовці, які займаються відповідно корупційними діяннями в тих сферах, все ж таки будуть покарані, і це стане прикладом для інших, негативним прикладом, але прикладом. І тому я в першу чергу все ж таки вважаю за необхідне, щоб головне, треба звертати увагу не на лікаря, який отримує 2000 гривень заробітної плати, а на депутата, який відповідно отримує певний відкат за передачу там якогось майна, заводу, пароходу і так далі. Пане Олеже, будь ласка, можете доповнити, а також сказати, чим займалися ось впродовж 4 років і кого найчастіше притягали до відповідальності? Ну, чи вдавалося вам? Звичайно, вдавалося. Я хочу доповнити ще до пана адвоката. Те, що антикорупційне бюро, так воно створене, недавно прийняли прокурора. Розумієте, ну звичайно, що мені мало віриться в те, що це антикорупційне бюро буде ловити на хабарі депутатів чи міністрів. Розумієте, це більш, ну насправді дійсно, з корупцією є показники. Як Служба безпеки України показує показники, тому що їм потрібно кожного року показати показник. Когось піймати на хабарі, повірте, вони це зроблять, вони це знайдуть, ми це всі прекрасно знаємо. Тому антикорупційне бюро, на мою думку особисто, буде бігати і ловити лікарів чи вчителів, які отримують 2-3 тисячі гривень зарплатні, а агент цього бюро, який отримує 40-50 тисяч гривень зарплати, то він буде когось там піймати їх на хабарі. Розумієте? Це неправильно. Правильно, я ще погоджуюсь про те, що побороти корупцію потрібно підняти рівень
споживання населення, підняти зарплати для того, щоб перестати, щоб лікар там, чи вчитель, вихователь садочку ну, не брав хабаря. Тому що на 2 тисячі, 2,5 тисячі гривень зараз це не вижиш з цими тарифами, з цими цінами на продукти харчування. А те, чим ми займаємося, дивіться, будучи членом Комітету по боротьбі з організованою злочинністю та корупцією, ми закривали гральний бізнес, ми закривали казино в Києві, в Тернополі, в Одесі. Завдяки нашому комітету було виявлено вбивство в Новосавицькому одеському інтернаті, школа для відсталих. Розумієте? А по Чернівецькій області? По Чернівецькій області також вам скажу. Ми, це не секрет, що ми боремося з нелегальною вирубкою лісу. Ну, повірте, ну, майже нереально щось там доказати, але все ж таки ми надіємося, що вже ще трошечки часу і ми доведемо справу до логічного звершення. Розумієте, будучи на недавній сесії обласної ради, пан губернатор сказав, що вже діловий ліс за кордон не вивозиться. От. Вивозиться тільки дрова. Та я вам хочу, маючи можливість сказати, що весь діловий ліс вже вивезли. Правильно? І вже добрались до дров. А бабка в селі з дідом, яка проживає, вони реально, от такі є проблеми до нас звернення, вони не можуть випустити собі дров. Розумієте? А ми вже діловий ліс вивезли, добрались до дров, відправляємо їх за кордон. Тому 80 тисяч гривень штрафу було завдяки нашій організації сплачено до бюджету. Більше 100 звернень ми розглянули, яких більшість завершили. Ми не тільки займаємося боротьбою з корупцією, ми й допомагали переселенцям. Ми ну, давайте це тема іншої це розмови. Тема іншої. Ну, тому ще раз вам кажу, як ми могли от боротись, у нас відео, аудіофіксація є, зараз нам зв'язали руки, і ми через різноманітні акції тільки зараз показуємо на прояви корупції. Якісь реальні кроки там, ну, зараз просто неймовірно. І ще наостанок, я би хотіла, щоб режисери нам показали і щоб ми згадали про те, як в Верховній Раді виступив віце-президент США і його почули думку про корупцію у нас в Україні. Будь ласка, це 40 секунд, прошу. Недостатньо просто організувати бюро по боротьбі з корупцією. Вам для того, щоб вести цю боротьбу, провести необхідно реформи, судові реформи, для того, щоб ви могли притягнути до відповідальності відповідних осіб, щоб старші виборчі особи могли позбутися того, щоб вони розділяли свої інтереси власні від державних. Саме в цьому і заключаються принципи демократії. Ми почули думку відомої людини Джо Байдена, і з огляду на це я кожному з вас надам слово. Будь ласка, пане Вікторе. Я хотів би ще додати насчет казино. Стосовно казино, тому що ми знаємо, що накрили були казино, да, і зараз суд вирок вже виніс, ми всі читаємо, мільйон гривень, так, але для казино це є 3 дні, і цей мільйон вони відбивають. Тобто, виходить, що ми накриваємо казино, даємо такі штрафи, і вже до суду дійшла справа, да, і суд дає мільйон. Це смішно. Я думаю, що має бути 100-200 мільйонів штрафу, тоді вони задумаються. А зараз ми працюємо, і всі автомати ми бачимо, далі працюємо, і я буду навіть особисто понятим, де закрили гральні автомати, а через 2 дні вони вже знову працювали. Я особисто йшов попри то і бачив це. От так працює наші правоохоронні органи. Будь ласка, пане Олександре, на завершення. Є що сказати? Я хотів би все ж таки попросити громадян проінформувати нас про будь-які факти вимагання у них хабарів. Номер телефону попросив би режисера ще раз зазначити на. Зараз буде, секундочка. Так, телефони, як стаціонарний телефон, так і мобільний, працюють цілодобово. І так само просимо громадян цілодобово звертатися по вказаним фактам. Відповідні реагування будуть. Будь ласка, пане Олександре, ваша думка, ваша резюме взагалі. Ну, дивіться, я, підводячи підсумок, значить, під сьогоднішніми темами розмови, хотів би в першу чергу звернути увагу на декілька моментів, які допоможуть нам всім подолати корупцію або принаймні зменшити її вплив на наше життя. Ну, вперше, закликаю все ж таки законодавців прописати чітко
ту чи іншу відповідальність за конкретне корупційне діяння. Підкреслюю, не має бути від 5 до 10, від 4 до 6. Має бути, наприклад, конкретна відповідальність за конкретне правопорушення. Тоді таким чином не мав де можливості уникнути, шукати якісь лазейки для того, щоб таким чи іншим чином вийти з ситуації. Одночасно, я би також закликав законодавців прийняти такі зміни в законодавство, щоб ті особи, які розслідують, ці правокорупційні правопорушення, також відповідали не на папері, а особисто відповідали за те, що потрібно, за якість їхнього розслідування. І тоді це також вони будуть думати, чи слід цю особу віддавати далі до суду, чи вона невиновна, чи мається місце якісь певні зловживання з боку органів досудового розслідування. Це перше. Я попрошу вас закінчити, тому що у нас 10 секунд. І коротко хотів би також зауважити, що основний корупціонер, який є в нашій державі, він знаходиться в нас самих. І тому в першу чергу все ж таки громадянам слід переосмислити і створювати для тих чиновників, які зараз, допустимо, неправомірно якимось чином діють, створити їм такі умови, щоб вони не могли отримувати тих хабарів, які ми покладемо руку на серце, самі іноді пропонуємо. В першу чергу треба боротися з корупціонером самому собі. Пане Олеже, дуже коротко, у нас програма закінчилась. Дуже коротко скажу, до тих пір, доки законодавство і закони будуть прийматися на користь олігархів, а не на користь громади, на народу України, до тих пір буде процвітати корупція. Розумієте? І коли ви розказуєте про те, що правильно, людина сама має переосмислити себе, не давати хабаря. Але повірте, коли я приходжу в дитячий садочок і не можу записати свою дитину в групу, то, а знаючи про те, що мені потрібно заплатити там 500 гривень, то звичайно, що мені прийдеться заплатити 500 гривень, як це би не звучало. Хіба що я буду там заступником якимось високопосадовцем, тоді, звичайно, що на мою дитину візьмуть без коштів. Дякую. Гарно дякую вам за розмову. Отож, шановні телеглядачі, ви бачили на екрані номера телефонів, записуйте їх. Будуть ось такі випадки. Дзвоніть, і відповідні органи будуть реагувати. Я вам гарно дякую за те, що завітали до нашої студії, а телеглядачам за увагу. Будьте з нами, хай щастить!